Міністерська просвіта черкаським студентам розповіли про бранців Кремля і презентували одноіменну кінострічку про українських патріотів і кримчан. Розповіли, героїв затримали незаконно і ті нині перебувають у російських в'язницях. Йдеться про 13 групових та індивідуальних справ, у яких за вигаданими обвинуваченнями російські судді ухвалили вироки громадянам України. Людей судили за мирні мітинги, бажання захищати безпеку України та непокору російській владі. Фільм зняли на замовлення Міністерства інформаційної політики України ще минулоріч. Уже цього року профільна установа розгорнула відповідну інформаційну кампанію для просвітництва українських студентів. Додам, 184 роки колонії суворого режиму вже отримали українські політв'язні в Криму. Ще 375 років колонії влада анексованого Криму вимагає для тих ув'язнених, які досі чекають на свій вирок. Він був тоді спланований як нагадування всім нам про тих патріотів, які знаходяться у в'язницях в Росії, про наших українських політв'язнів. Коли починався Крим у 2013 році, дітям, які навчаються тут в інституті, було ще досить мало років. І навряд чи вони замислювались, що відбувалося в країні, чому це відбувалося. Тому зараз це повинні їм розповідати, пояснювати і говорити правду. Кожна українська амбасада, вона мала теж можливість отримати цей фільм і показати його в країні перебування.